Привіт, друзі! З вами Макс. Ви на каналі Чуча ТВ. Сьогодні ми модернізуємо Сапфір Плюс, а також поговоримо про короткий Direct Extruder від E3D Online. Це оригінальний Direct, називається Chimera. Всі ви його знаєте, про нього багато чули, було багато оглядів, але хотілося б показати свою точку зору стосовно цього Директа. Поїхали! Але спершу хочу подякувати попередньому власнику. Даний Сапфір Плюс мені дістався вже з цим Direct Extruder'ом, а також з багатьма цікавими плюшками. Хлопець виявився досить рукастий, бо зробив багато різних важливих модернізацій для Сапфіра Плюс. І кабель-канал проклав для столу, і кріплення зробив, і кріплення для самого E3D Online Хімери. Також поставив тихі драйвера TMC2209. Та й, в принципі, налагодив даний принтер повністю, без якихось проблем. З кінематикою QRX-Y я навіть нічого не чіпав, лише трошечки підрегулював одну із рельс. А так все працює дуже-дуже класно, і за це дуже велика дяка попередньому власнику. Як ви знаєте, друзі, в даному Сапфірі Плюс є одна проблемка. Справа в тому, що в цій версії Сапфіра іде синхронізація ремнем. Ремень трошки закороткий, із-за чого він перетискає ось ці дві осі Z. І вали TM8 починають просто так от розходитися, трапеції. А вони мають бути паралельні один до одного. І тому відбувається додаткове навантаження, іде перекос, заклинювання столу, кареток, і це проблема. Тому я всім рекомендую робити останню мою модифікацію, а саме повністю прибрати внизу ремінь регулювання, тобто ремінь синхронізації, поставити на другу ось Z додатковий кінцевик. Я просто взяв датчик закінчення філаменту, це просто звичайний кінцевик. Зрізав верхню частину, щоб залишився лише механізм натискання, і прикрутив на один гвинт. Тепер можна регулювати висоту цим кінцевиком. І з іншого боку зробив те ж саме. Ось такий кінцевик. Досить проста конфігурація, але, повірте, вона себе дуже добре виправдала. Також замінив сині муфти пружинні на ось такі розрізні. Незважаючи на те, що вони різного кольору від різних виробників, я підібрав їх таким чином, щоб не було ніяких люфтів і не було биття самого Т8 валу. Зверху можна підшипник контролюючий не ставити при такій модернізації. А також, друзі, замість заводських шківів, які були не дуже якісні, поставив дійсно класні ось такі шківи. З двох половинок складаються, з двох підшипників фланцевих. Це класні шківи, їх можна купити або в Китаї, ссылка буде під відео в описі. Або, наприклад, якщо ви проживаєте в Україні, у всіх відомого виробника XYZ7Lab. Це відома компанія, яка виробляє саме ось такі підшипники, шківи, ідлери і так далі, і так далі. А щоб у нас не було ніяких проблем з Т8 валом, втулочку Т8 я теж замінив. Це дуже класний матеріал. А повірте, вона не люфтить, на відміну від заводських втулок. До речі, дані втулки можна купити в Україні від виробника XYZ7Lab. Дуже міцні. Повірте, я їх намагався розлюфтити десь 20 чи 30 разів, проганяв дреллю, але, незважаючи на це, вони нічого навіть не полюфтили. Ну, а тепер переходимо до самого цікавого. Це огляд ось такої хімери від E3D Online. Це топовий Директ. Сегмент ціновий $200 в Україні продається. І ось, наприклад, його найближчий конкурент BQ H2 Lite версії 2. До речі, BQ молодці, вони зробили всі абсолютно модифікації, модернізації, про які я їм говорив. Тобто всі доробки, повністю видалили всі недоліки. І, до речі, на сьогоднішній день я би сказав, що це один з найкращих і недорогих директів. Вартість цього директа складає всього-навсього $75 з доставкою в Україну. Тобто більше, ніж вдвічі дешевше, ніж Хімера. Але, можливо, Хімера краще, тому зараз ми розберемо. Давайте замірюємо вагу, бо це дуже важливо. 335 грамів. Вага того ж BQ H2 лайтової версії складає 160 грамів. Вдвічі менше. Причому, якщо брати, наприклад, стандартну версію BQ H2 версії 2, то вона буде важити 200 грамів. Все рівно на 130 грамів легше за Хімеру. Та повірте, друзі, для такої кінематики QRX-Y H-Bot, тобто для швидких кінематик,
вага мінус 100, 130, там 150 грамів – досить серйозний аргумент на користь саме BQ. Тепер поговоримо про габарити. На перший погляд вони однакові, але хімера трошки довша, десь на 7-8 мм. По ширині також хімера ширша, майже на 1 см. Ну і по висоті теж саме, десь 1 см різниця. Тобто по компактності BQ однозначно виграє. У обох директів є можливість кріплення на різні кінематики. З усіх сторон є, ось бачите, такі закладні гаєчки, які вставляються в пази. І звісно, що до них можна кріпити якесь кріплення для встановлення на вашу кінематику. Але хочу зазначити, що ці закладні гаєчки, вони досить тонесенькі. І треба точно вгадати, щоб гвинт у нас не чіпав ось цей корпус. Ідеально прорахувати довжину гвинта. А це не завжди виходить. Приходиться підточувати гвинти, щоб ідеально посадити ось цей девайс. Також хочу помітити, що зверху отворів для кріплення немає. І знизу також. Вони є з правого боку і з лівого. В чотирьох місцях. У BQ ситуація набагато краща, бо є 4 отвори по боках, вони мають досить велику глибину, а передні і зовсім ідуть наскрізь. І як ви вже помітили, зверху є ще 2 отвори. І знизу також є отвори для кріплення. Ну і звісно, з іншого боку є також 2 отвори. Якщо подивитися на радіатор, він зроблений з алюмінію, але покритий спеціальною фарбою, порошковою, мабуть. Радіатор сам по собі зроблений якісно, відвод тепла теж добрий. Бачимо, у нас тут є перегородка, стінка, щоб повітря не йшло вниз і не обдувало нашу деталь. Особливо це важливо при друці, наприклад, важкими філаментами, такими як нілон та АБС. Інакше деталі будуть просто відлітати від столу. У BQ також чистий алюміній, навіть видно по кольору, досить якісний, ребра також розташовані правильно. Є перегородка, і незважаючи на менші розміри, площа ребер тут трошки більша. Також треба помітити, що все навантаження приходиться саме на ці ребра. Бо тут у нас пустоти, відвода тепла ніякого немає. У даного BQ Light полегшена конструкція, але знизу ми бачимо глуха стінка. Це все алюміній, і він також буде відводити тепло. Як на мій погляд, по геометрії, по дизайну, да по всім, в принципі, моментам, компанія BQ набагато краще підійшла при розробці ось цього виробу. А тепер, друзі, стосовно порівняння Хімери з її клоном Матріксом від TriangLab. Справа в тому, що ми бачимо, він майже повністю ідентичний. Трошечки відрізняються підживні механізми, але в цілому це майже один і той же виріб. Але є одне але, про яке вряд чи вам скажуть відомі блогери. Справа в тому, що в Матріксі замість алюмінію використовується сілумін, на відміну від Хімери. Адже сілумін вдвічі гірше відводить тепло, аніж алюміній. І з цим я зіштовхнувся при роботі з надгнучкими філаментами, такими як ТПУ від монофіламент 80A чи 90A по шору. Якщо чесно, друзі, Матріксом я не задоволений. Він зовсім не хоче нормально друкувати з надгнучкими пластиками. А незважаючи на те, що він не універсальний, тут не можна замінити термобар'єр на тефлон, який би міг би хоч якось допомогти з охолодженням, з кращою подачею, то, звісно, даний директ від Матрикса можна використовувати лише для друку таких як пила, печ, АБС. Якщо взяти досить низьку твердість, там 80-й, 75-й, 70-й, то даний директ буде друкувати недовго. В мене він працював 24/7, десь більше місяця. І, чесно сказати, я дуже намучився з ним, просто сильно намучився. Постійно забивається, постійно приходиться чистити. Термобар'єр у Матрікса завужений. До речі, я до сих пір не зрозумів, навіщо в Матріксі робити термобар'єр, який відрізняється від сопла. Діаметр сопла внутрішній складає 2 мм. У Матрікса термобар'єр 1,8-1,85, десь так. Чистити його теж досить важко. Але як буде працювати з надгнучкими філаментами Хімера, ми ще подивимося. Можливо, вона буде працювати так само, як і Матрікс. Але я все ж таки сподіваюся, що її ціна себе виправдає. Бо Матріксом я дуже розчарований. А ми повертаємося до огляду наших топових директів.
Ви, мабуть, помітили, що у BQ є ось така шестерня. Вона досить добре виглядає з нашого корпусу, і завдяки цієї шестерні можна вручну подавати філамент. Це дуже зручно, повірте, в роботі це дійсно класна перевага. Якщо подивитися на Хімеру або на той же Матрікс, то у них система трошки інакша. Дана шестерня замала, вона не виглядає за корпус. Мабуть, для того, щоб можна було впритул ставити до якогось механізму. Але, на жаль, на мій погляд, це мінус, адже дана шестерня не дозволяє її прокручувати і подавати вручну. Це особливо стосується роботи з надгнучкими філаментами, де краще їх проштовхувати вручну, для того, щоб зрозуміти, з якою силою треба піджимати механізм. Якщо перетиснути надгнучкий філамент, він буде погано подаватися. І навіть якщо не дотиснути, теж буде погано подаватися. Нагрівальний блок у Хімери у нас є 3DV6. Термобар'єр у нас повністю зроблений з титану. Ми бачимо досить мілка різьба. Вона гарно буде відводити тепло, але в той же час є проблема. Бо тут у нас звичайний алюміній. І така мілка різьба просто-напросто може з'їстись, якщо ви десь перекрутите чи пережмете. Тому треба бути дуже обережним. Повірте, я з тим вже зіштовхувався на інших подібних девайсах. Діаметр сверла 1,98 і діаметр отвору також 1,98. Ну, десь, можливо, 1,97. Це нормально, адже в даному термобар'єрі діаметр отвору відповідає діаметру отвору сопла. На відміну від того ж матрикса, де є досить висока розбіжність. Два гвинта відкручуємо і обережно знімаємо механізм. Бачимо, що вже випав один із підшипників. Бачимо, що трошки підшипник гуляє. Це не дуже добре, друзі. Шестерня, бачите, наскільки мініатюрна. А ось так виглядає сам механізм. Бачимо, тут стоїть 10-мм шестерня. Вона досить сильно забруднилася. І, можливо, по цій причині попередній власник не зміг додрукувати останню деталь, бо я побачив, що там була деяка пробочка. Також всередині бачимо залишки пластику, тому треба це все почистити. Обов'язково, друзі, контролюйте цей момент, щоб шестерні були чисті, інакше пластик буде погано подаватися. А ось з внутрішньою геометрією тут повний порядок. Подивіться, як ідеально піджимається шестерня до нашого корпусу. Давайте вкрутимо термобар'єр. Як і в матриксі, він також трошки виглядає. Завдяки внутрішній фасті філамент одіватися нікуди. Тому даний механізм не дозволить зажувати вам в пластик. Але ще раз повторюсь, якщо у вас брудні будуть шестерні, то навіть надгнучкий пластик ви не зможете нормально подати. Мінусом даної конструкції я би сказав те, що все-таки не універсальний у нас термобар'єр і його не можна замінити на тефлоновий, наприклад. Адже з тефлоновим друкувати було б набагато легше, аніж ось таким. Ось так розбирається даний механізм. До речі, зроблений досить якісно, мені подобається. Єдине, що мені знову не сподобалося, це те, що і тут випав один із підшипників. Тобто посадочні місця зроблені не точно. Піджимна шестерня менш брудна, але її все рівно треба добре почистити. А отак виглядає внутрішній механізм підкручування. Тобто підкручуючи оцей барашек, збільшив навантаження і піджимання самого роліка. В цілому механізм непогано зроблений, є недоліки. Тому, друзі, приводимо до ладу ось такою щіточкою. Вичищаємо всі шестерні, повністю все, весь бруд забираємо і знову, як кажуть, в роботу. З цієї сторони бачимо також зазорів майже немає і це дозволить друкувати надгнучкими філаментами. Крутиться непогано, в принципі можна прокрутити, але трошки важкувато. Все ж таки не виглядає досить добре дана шестерня за кордони нашого корпусу. Директ Хімера, в принципі, мені сподобався. Єдине, що мені не сподобалось, це досить висока ціна його, майже вдвічі там, чи втричі дорожче за аналоги китайські, які, до речі, нічим йому не поступаються. Наприклад, той же самий BQ-H2 Lite. Він навіть краще буде, на мій погляд, бо він і компактніший, і легший, і механізм більш простіший. Також є можливість тут і регулювання, і керування, а також працювати з термобар'єром набагато цікавіше. Він більш універсальний і вже з'явилися навіть тефлонові варіації його. Для даної Хімери попередній власник роздрукував ось такий двосторонній обдув. Чесно сказати, мені він сподобався, тому що, в принципі, виглядає симпатично. Має ось такі кути нахилу, нічого не чіпає, дуже точний.
Ну, чесно кажучи, респект тому, хто розробив саме ось цей обдувчик. Але зараз давайте поставимо нашу хімеру на Сафір Плюс. Для цього також попередній власник роздрукував спеціальне кріплення. З іншого боку, хімера кріпиться на закладні гаєчки. А з цього боку також на закладні, але через ось такі проставки, а саме обдув. Два отвори для кріплення на хімеру і два отвори на кріплення на основу каретки. Заводимо сюди. Єдине, що я зробив невеличку модернізацію, поставив сюди замість простих отворів ось такі забивні втулочки 3 мм. Єдине тільки залишається нам поставити турбінку 5015 та гарно зафіксувати ось такими гвинтами. Перевіряємо роботу, бачимо, що наша хімера стоїть досить міцно, жорстко, ніяких люфтів, вібрацій, нічого не буде впливати на роботу даного механізму. Той, хто спроєктував кріплення та обдув, йому дійсно великий респект. І ще, друзі, рекомендую зробити додаткові модернізації. І неважливо, який це буде принтер, Сафір Плюс, Про чи будь-який інший. Гарно зробіть обдув вашої материнської плати. Я поставив сюди, бачите, два вентилятора 40х10. Ну і саме головне, додав ще один MOSFET. Це зовнішній MOSFET, купив його на AliExpress у Mellow Store. Всім рекомендую брати саме ось такий. Завдяки даному MOSFET ми розвантажуємо нашу материнську плату, а саме MOSFET на ній. Бо він досить довго не витримає, якщо будете друкувати, як я, 24х7, та ще й на такій величезній області друку, як у Сафіра, там 310х310. Тому обов'язково рекомендую зробити ось ці модернізації. І так, хлопці, перший друк на Сафірі Плюс з новим директом Хімера. До речі, поставив я досить складний пластик, називається монофіламент 80A ТПУ. Він дійсно відповідає своїй твердості і досить м'ягесенький. Один із самих м'ягесеньких в Україні. В даній моделі відкатів досить мало. Вони присутні на перших шарах, але все ж таки є. Перед переїздом я вирішив все-таки добре протестувати нашу хімеру і поставив надгнучкий пластик 80A, запустив досить складну деталь. Адже в цій гнучкій деталі дуже багато відкатів. Так як філамент дуже гнучкий, то розмір відкату поставив 2 мм. І ось, будь ласка, ми бачимо тестову полосу, від неї немає ніякого волосся, ніякого пластику, все чисто, тобто відкат відпрацював на ось таку досить довгу дистанцію. І не кожен директ здатен на це. Sunrise, NF Wind, BQ другої версії, BQ Light і, звісно, Хімера можуть працювати з цими надгнучкими матеріалами. Швидкість друку тут невелика, всього-навсього 40 мм на секунду. Але на мій погляд, навіть зараз я можу сказати, що в нього є досить серйозний конкурент. Всім відомий H2 версії 2S. Це лайтова версія і вона дешевша більше ніж вдвічі. Та й легша, і компактніша. Тому, якщо чесно, якби переді мною стояв вибір купляти Хімеру або BQ, то повірте, я би точно не вибрав би Хімеру. Бо вона, ну, занадто дорога. Це головний її мінус. Та і в інших моментах, як ми бачили в цьому відео, немає таких великих переваг, які б могли би дійсно порівнятися з нашою лайтовою новою версією.